Тому що ми у їх руках, нічого не зробиш. Не треба було колісти за Лукашенку голосувати, не треба було всім нашим верховним органам здати свої позиції. В 31 год ось я і відпрацював в цьому центрі, в цій докладній лабораторії клінічної патогістології. І ось 15 кастричника вийшов на пенсію вже кончатково. 15 років вже на пенсії відбувши і відпрацювавши. Дякую. Мене, звісно, віддячили всі. Мене, так сказати, з людьми так само проводила моя лабораторія. Ось. Но не голодные, не начмедшие, не наведали наші. Ну, ми это розуміли одразу, що Лукашенко не може перемогти по усім настрою в громадстві. Ніхто не мог этого даже і предугадувати, що таке може бути. То, що зараз у нас робиться, это некое, ну, я никак уже, это нечто, инфернальное, это нечто зачем от дьявола. Мы выходили и коля нашего центра на свой ланцуг, и коля нас неподалеку медуниверситет, и до его, значит, я ходил, и из моей, так само, работы ходили туды наши доктора, становились, и сопрацовники. Ну что ж, я не могу глядеть на это безумие. Тому і прийшов, і буду приходити, поки не уб'ють. Уразило вельми, що робиться, що ми, тим більше як медики, розуміємо, що кожен ось такий удар этой дубинкой, это может быть смертельно для кожного человека. Коли ты ударил по голове, это не факт, что там не будет инсульта геморрагічного и смерти. Яны ось так тримають життя нашої Білорусі у своїх руках, у своїх ось чорних руках. Это все злочинство, это все то, за що керівники этих відомств силових будуть сидіти пожиттєво. І накольки зараз вже буде жорстко спинятися любая опозиційна діяльність, це так само питання. Я лічу, звісно, що все це скончиться вельми дрэнна. Яны не зразумелі чалавечага языка і не зразумеюць ужо, тому што яны ўжо натварылі такога, што ўжо іх ніхто не выратавае. Посадить это не самое страшное, я уже окрестина давно это спознал. Так что, ну, я вот тогда, коли 11 сыходил с проспекта, и только я подыход уже до моста, где он начинается, спыняются грузовики армейские и выскакивают уже спецназ. И они стали вот так вот цепом и стоят и ждут, что вот эти подходят демонстранты. Ось. И тут, значит, они почали кого-то сбивать, коля проезжей частки. Ну, и я иду на его, и он меня одышал, повернулся и меня пропустил. Ну, конечно, некая повага у когось засталась до седин вот этих, але это только випадково. Я так само там мог. Я не пропускав ні одного мітингу, ну, більше за 20 років. Як вони нас розганяли і у 90-х, і в середині, в кінці, і так само і били, і все. Ну, але не так це, звісно, було. І люди були без масок, бачили ми один одного в глаза, глядели, і тому це ніяких людей, ну, облагороджувала їх, спиняла, як кажуть, їхнє звірство. А коли ось така балаклава, і це саме, як амбразура танка, це, звісно, вже зовсім. Вони себе як автомати лічать, а це все. Я просто поражаюсь, як глядиш, ось опошнє, що знов много десятків до сотні тисяч людей, і кожен виходив з дому, думаючи, що ті вернеться ён.
ці ён вернецца наогул праз 15 сутак, ці ён ніколі не вернецца. І гэта ў кожнага гэтая думка магла быць. Але і то, і дараваў бы народ, но уже не зараз, хутчэй за ўсё. Зараз уже не даруем. Як там напісана было, не забудем, не прасцім. Чорная зграя топча айчыну, пнецца зламаць нас, збіць, скатаваць. Толькі адвага нас не пакіне, продкі ліцвіны вслед нам глядзяць. Хопіць трываць ганьбу і здзек, стане Беларусь вольнай навек. Хопіць цярпець гвалт і прымус, воля ці смерць, жыве Беларусь. Воля ці смерць, жыве Беларусь.